13 березня о 16 годині на кабельному телебаченні була припинена ретрансляція двох російських каналів ОРТ та РТР «Планета». Відповідний наказ надійшов від Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Мелітопольські телеглядачі сприйняли відсутність російських каналів не із захватом. Особливо, каже директор міського кабельного телебачення, не зраділи люди старшого покоління. Як довго триватиме бойкот, дізнавалась наша знімальна група. Наказ Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення був складений на підставі звернення Ради національної безпеки та оборони. Припинення мовлення деяких російських каналів, впевнені в уряді, сприятиме належному забезпеченню спокою у державі, захисту прав та інтересів громадян, суверенітету та цілісності України. Новинні випуски каналів ОРТ та РТР спотворювали інформацію щодо подій в Україні і тим самим нагнітали без того неспокійну ситуацію. Їх ретрансляція була припинена 11 березня о 16 годині. Канали виключили з мережі мовлення та замінили їх на два інші. Ми їх замінили на два других канала временно. Це дитячий канал «Карусель». І по рекомендаціям, опять-таки, самого Нацсовета по телевиденню, кримсько-татарський канал АТР. Олександр Білоусов вважає це тимчасовим явищем. Враховуючи інтереси глядачів, вчора було вирішено скликати екстрену нараду. В ній візьмуть участь представники Нацради з питань телебачення та радіомовлення, профільні комітети, Служба національної безпеки України та інші зацікавлені в цьому питанні особи. Саме їм належить визначитись, бути російським каналом на екранах українців чи ні. Багато споживачів мелітопольського кабельного телебачення відсутність ОРТ та РТР сприйняли негативно. Не запрещают поэтому трансляцию российских каналов. Людям не нравится отключение этих каналов. В основном это сильно возмущаются люди пожилого возраста, которые выросли на этих каналах. Соответственно, я обратился к нашему представителю Нацрады и обратился в нашу ассоциацию, в которой состоим, с этим вопросом. На что как бы дали рекомендацию покамесь выполнить данное распоряжение Нацсовета, ссылаясь на то, что они будут сегодня собираться по этому вопросу. Олександр Білоусов каже, що починаючи з вечора 11 березня, коли була здійснена заміна каналів, дзвінки до офісу кабельного телебачення практично не припиняються. Людей цікавить одне питання – де поділись російські канали? Одні з розумінням ставляться до таких змін, іншим доводиться довго пояснювати, в чому справа.